Кирнасівський цукровий завод цілодобово охороняють правоохоронці. Така необхідність виникла після подій 19 травня. Тоді на території підприємства відбувся силовий конфлікт. Близько 5 години ранку місцеві жителі не пустили на територію заводу представника черкаського ТОВ у супроводі 32 чоловік охоронної фірми. Товариство є новим власником майнового комплексу заводу. Селяни переконані, володарі об'єкту прагнуть його демонтувати. Кирнасівський цукровий завод зупинився 5 років тому. Раніше тут працювало понад 500 людей. В рік вироблялось більше 250 тисяч тонн солодкої продукції. Аби завод не порізали на металобрухт, місцеві жителі ладні щоденно захищати його. 19 травня під час чергового конфлікту біля прохідної підприємства, перехвилювавшись, раптово помер місцевий житель. Розтин померлого робився в присутності його сина та друга сина, який є працівником міліції, не нашої області, наступило внаслідок гострої вінцевої недостатності і ішемічної хвороби серця. Бійка з погрозами та лайками тривала недовго. Заводчани взяли чисельністю і цього разу відвоювали завод. В результаті протистояння за медичною допомогою до Тульчинської районної лікарні звернулись 15 громадян, 6 з яких були госпіталізовані. До міліції доставлені 33 найманці товариства. Усі вони – жителі Черкаської області. Я вам хочу сказати, що там 33 чоловіка, які приїхали з істини, з ним було 32 чоловіка. Значить, 12 із них раніше судимі. Причому судимі за вбивство, розбої, грабежі, за тяжкі та особливо тяжкі, за сходні тяжких та особливо тяжких злочинів. Їх список у мене є, у нас є, ми їх далі перевіряємо, яке вони взагалі право мали працювати в цій охоронній фірмі, як вони мали, яким чином туди потрапили. Наразі охорона громадського порядку на прилеглій до колишнього цукрового заводу території забезпечується працівниками міліції. Ні в коїм разі ми не дамо змоги вирізати цей завод, бо це не тільки власність, це власність народна. Діди, батьки строїли цей завод, а приїхали з Києва вирізати і поїхати назад. Такого не буде. Правоохоронними органами проводиться перевірка законності продажу цукрового заводу та оформлення правовстановлюючих документів на підприємство.